йдуть вибухи, і в деяких людей немає світла, ті, які реєструвалися і планували приєднатися. Так що надіюся, що у вас світло буде, тому що я не в Києві, в мене світло поки що є. Ще ніколи в таких екстремальних умовах заходи не проводили, але в будь-якому випадку будемо починати. Чому ми взагалі сьогодні зібралися? Тому що є декілька причин. Тут ми між собою говоримо, що ми захід проводимо через те, що у нас... Можна буквально секундочку, тому що Марія М'язінцева не може приєднатися. Я зараз вирішу питання. Не всі можуть відразу заходити, тому перепрошую за те, що я відволіклася. Отож, чого ми сьогодні зібралися? Є декілька причин. Одна причина – це те, що негативна причина, те, що в нас є війна і європейська інтеграція, безпосередньо цифровий безвіз, вони можуть надати ефективні інструменти нашій владі для того, щоб долати наслідки війни. Ми в це віримо, і не треба чекати декілька років на офіційні довгі угоди. Є швидкі рішення, які ми можемо запропонувати, і ми б хотіли їх запропонувати. Друга причина, чого ми зібралися, це те, що в Європейському Союзі міняється законодавство у сфері цифрового регулювання, і ми зробили аналіз по декільком сферам і хотіли якраз це обговорити. Ну і третя причина, про яку я не згадала, але я вважаю, що вона дуже важлива, це те, що ми вступили на шлях кандидатства, і всім відомі 7 вимог, які перед нами виставили буквально влітку. Але я вважаю, що не треба забувати нам про угоду про асоціацію, оскільки саме цифровий ринок – це угода про асоціацію, і виконання угоди про асоціацію теж нам допоможе успішно долати цю стежку. Тому ми сьогодні запросили людей, які відповідають за законодавчу владу. Я надіюся, що зараз Марія приєднається, в неї просто там є технічні питання, як вона може. Я надіюся, що ми їх зараз вирішимо. Це пов'язано з цими обставинами, які зараз по Києву, в Києві відбуваються. І поки Марія приєднується, а також ми запросили представників бізнесу і представників виконавчої влади, ті, які захотіли до нас приєднатися, ті, які захотіли з нами обговорити це питання, як, що може зробити Україна для того, щоб за допомогою цифрового безвізу долати наслідки війни. Пані Ольго, тоді я дуже дякую фонду «Відродження» за те, що ви даєте змогу в такий час, коли зараз пріоритети пересовуються все на кандидатство і ці 7 пріоритетів, що ви не забуваєте про те, що є угода про асоціацію і що її теж треба виконувати. Дякую вам за це і вам слово, пані Ольга. Дякую, Любо. Дійсно, як вже було сказано, що у нас зараз
При те, що є повномасштабне вторгнення, так і багато зусиль все-таки йде на допомогу волонтерських ініціатив і для фонду в цілому. Але наш великий блок цієї роботи, над якою ми працювали там попередні роки з нашими партнерами, з аналітичними центрами, з експертами, це саме на посилення українського громадянського суспільства у вирішенні актуальних як і внутрішніх наших українських, так і ну, власне вже і глобальних викликів. І тому ми з Європейським Союзом з 20-го року реалізуємо такий великий проект, який називається EU for Youth Society, який якраз спрямований на те, щоб посилити участь українського громадянського суспільства у різних процесах. І цифрова трансформація, яка побудована на дотриманні прав людини, це один із таких важливих його компонентів. І тут ми дійсно працюємо над напрямками те, щоб і акти Європейського Союзу, і рекомендації Ради Європи щодо протидії загрози використання цифрових технологій для втручання в виборчі процеси, щоб вони в Україні були імплементовані, також як використовуються елементи штучного інтелекту, щоб це все було врегульовано. І от, власне, те, що сказала Люба, також великий блок – це угода про асоціацію, це наш додаток цифровий, як ми називали. Дійсно, що в ці всі теж сфери, там і те, що відбулося в телекомунікаційних послугах, і зараз і довірчі, і електронна комерція, щоб тут все було врегульовано, і дуже добре, що наші партнери тісно співпрацювали із профільними міністерствами, допомагали власне із заповненням опитувальників навесні цього року. Я думаю, що ми всі крок за кроком, тобто робота кожного тут важлива на нашому громадському фронті, що ми розбудовували демократичну країну, і щоб ця наша цифрова адженда, так, цифровий порядок денний, щоб він був максимально виконаний, і щоб ми інтегрувалися саме в європейський ринок у цій сфері. Дякую. Дякую, пані Ольго, ще раз за те, що ви бачите цифровий порядок денний серед своїх пріоритетів і що не забуваєте про аналітичні центри, які цим займаються. Наскільки я розумію, технічні питання у Марії Мезенцевої вирішилися? Так, я її поки бачу. Так, вітаю. Єдине, у мене немає відео чомусь. Ага, у вас немає так. Відео. Я надіюся, що з технічної... А ми з технічної сторони можемо забезпечити, щоб у Марії було відео зараз? Чи це складно буде? Можна і зробити трансляцію. Добре, поки ми вирішуємо це питання, і перед тим, як надати Марії слово, Марія, дякую за те, що ви в своїх поїздках і в щільному такому графіку змогли знайти для нас час. І я надіюся, що ви зараз всі в безпеці. Розумію, що в Києві зараз не найкраща ситуація. Дуже дякую вам за те, що ви завжди дуже позитивно реагуєте на всі ті новації, які ми пропонуємо вам. І буду вдячна за те, щоб ви поділилися вашими ідеями, чому саме ви вирішили підтримати нашу пропозицію з тим, щоб запропонувати швидке рішення в рамках цифрового безвізу, як можна допомогти українській економіці відновлюватися в умовах війни. Дякую. Пані Любо, це до мене запитання, я так, так розумію. Так. Команда намагається мене ввімкнути в відео, але якщо дозволите, я почну з аудіо. Чомусь це вперше Zoom не надає можливості ввімкнути з відео, тільки що була на нараді, все було окей з Zoom. Якщо дозволите, ми, звісно, розуміємо, що зараз, після, як ви зазначили, пані Любо, після отримання статусу кандидата, все, я думаю, зараз ага, зараз навіть пропав. Колеги, все, я з вами, все. Наздоголожую втрачені хвилинки. Дякую безмежно. Так, дійсно, в Києві вже котру годину триває повітряна тривога. Незважаючи на це, ми фокусуємося на наших євроінтеграційних пріоритетах. Я щойно була на нараді по потужному закону, який завершує архітектуру в сфері безпеці харчування. Це закон про безпеку упаковки
упаковки і матеріали, які контактують з харчами і рідинами. Це теж окрема тема, яка вартує книжки, як він проходив свій шлях до другого читання. Сподіваюсь, ми його приймемо вже на наступному засіданні. Щодо нових, точніше, екстрапольованих таких викликів війни, втрати нашої держави майже 50% економіки, завдань, які перед нами стоять, і головного питання, на хіба це нам все треба. Наша, звісно, пріоритетним завданням, як це відзначає і президент Зеленський, і команда, зараз, ви знаєте, в парламенті працює і як один організм, незважаючи на політичні афіліації, особливо в напрямку євроінтеграції. Після запропонованих змін до комітетів, тобто це створення європейського напрямку в кожному комітеті, як підкомітету, я сподіваюся, що цифра поїде швидше. Мене єдине, що турбує, і потім я перейду вже до конкретики, це те, що як мінімум двоє потужних членів, на жаль, нещодавно покинули цифровий комітет. І нам треба якось це питання вирішувати для того, щоб є комерція, для того, щоб наші зобов'язання в рамках різних видів безвізів, в тому числі цифрового безвізу, не загубилися через такі персональні рішення колег. Звісно, ми розуміємо, що центральна робота парламенту є в напрямку цифри. Ми бачимо багато законів, які є пріоритизованими в порядку денному, але сьогодні ми повертаємося до того прекрасного аналізу, який робив ваш центр, пані Любово. Дякуємо за конкретику і обчислення. Ми буквально там півроку, трошки раніше до війни ще, побачили, що одним з напрямків, які можуть додати до економіки приблизно 12% зросту нашого національного ВВП, згідно оцінкам КСЕ, це якраз може бути цифровий безвіз. І на заходах, які ми з вами проводили, ми говорили про те, що це пов'язано безпосередньо з виконанням додатку 17-3 саме угоди про асоціацію. Ми сьогодні з вами зібралися поговорити, скажімо так, для аналізу двох із трьох складових цифрового безвізу, а саме ті новації, які зараз є в ЄС в сфері е-комерції. До цього сприяв і ковід. А нашу країну поглинула війна. Ми боремося сьогодні за наше існування і за підтримку і існування економіки. Тому такі акти, як DSA і DMA, інновації в сфері довірчих послуг, є для нас важливими. Ми сьогодні розглядаємо ці дві компоненти із трьох, оскільки третя компонента телекомунікації майже інтегрована. Ви пам'ятаєте, як, скажімо так, валили цей важливий закон, як ми розділяли телекомунікатора. Орган, який буде цим займатися, точніше його створення, як це було все важко, знову ж таки, під час ковіду, але ми пройшли ці два важливі закони. Тому, чому сьогодні важлива е-комерція? Є нові регулювання, які були прийняті лише кілька місяців тому, бо більше вони не є предметом угоди про асоціацію, але вони є все одно для нас нагальними. Як ми знаємо і розуміємо, електронна комерція або е-комерція, як ми кажемо, є дуже важливим для продукції України, і я хочу зазначити, що втрати виробників в рамках своїх релокацій або там, де на жаль, через попадання російських ракет були взагалі знищені потужності. Е-комерція стає одним з виходів в часи величезних викликів війни. Тому це і рішення альтернативне для виробника, для експортера, також є важливим інструментом
для інших безвізів та митного і транспортного, які ми рухаємо паралельно. Ви знаєте, що нещодавно Верховна Рада також прийняла постанову про звернення до Єврокомісії про продовження дії, значить, дію відсутності додаткових тарифів і мит для нашого експорту. Вона, ця угода закінчується буквально через пару місяців, але ми просимо її пролонгувати. Тому Україна має, на наш погляд, Україна має взяти вже відшліфовані практики регулювання е-комерції, щоб ми знову не блукали в лісі. Тобто три такі невеличкі, точніше два кити, да, на яких ми основуємося. На цьому етапі ми виконали вимоги оновленого додатку 17.3 угоди про асоціацію, які я згадала, але в частині от якраз телекому і є комерцію. У нас залишається основа цифрового безвізу – це довірчі послуги. Тут проводяться дуже багато заходів, в яких і пані Любове, ваші колеги приймають потужну участь. Нам ще треба буде, я думаю, додаткову адвокацію зробити з основним таким рушієм цих процесів – це Міністерство цифрової трансформації. У нас, звісно, формально виконані дві частини. Є підписання угоди про взаємне визнання довірчих послуг між Україною та ЄС. І ну, це, якби у нас було нещодавно пріоритетом, вже воно підписано. Звісно, вересневе опитування Офісу розвитку у нас є, підприємництва та експорту. І серед найважливіших завдань, які, скажімо так, бізнес ставить владі, це впровадження транскордонних є-контрактів. Якщо пам'ятаєте, пане Любове, ми колись робили спільну статтю і показували, чому електронні контракти зменшують витрати на логістику, скорочують час перемовин між контрагентами, взагалі чому вони є більш вигідними і як вони знову ж таки роблять буст економіки. Тому тут ми повністю погоджуємося з бізнесом, з поставленою задачею і відповідно це зараз є нагальним завданням для нас як політиків і представників безпосередньо Євроінтеграційного комітету. Воно знову ж таки лежить в площині довірчих послуг. І тому нам потрібні ці механізми взаємодії із країнами-членами ЄС від цифрової торгівлі, яку вони вже практикують, до прямої участі компаній із ЄС в, наприклад, державних закупівлях для потреб ЗСУ. Я думаю, що волонтерський рух, ну, до якого ми всі з вами належимо, незалежно від професії, з цим стикнувся, і це питання є нагальним. Також, завершуючи вже, вибачте, трошки я перебираю вже час виступу. Останнім хочу зазначити, що ЄСом видано настанову на підписання угоди про визнання. І одним із ключових вимог є прохання, точніше, вибачте, прохання проходження оцінки відповідності в сфері довірчих послуг. Звучить для когось довірчі послуги дуже незрозуміло, але ми намагаємося пояснити це для бізнесу, для споживача простими словами. На жаль, на сьогодні в Україні відсутня інфраструктура для оцінки цієї відповідності у сфері довірчих послуг, тому що тоді є комерція, не поїде. І навіть якщо б вона була присутня, сама міжнародна угода, яка може бути підписана сторонами, це все-таки роки нам в Україні, як воюючій країні, яка планує перемогти найближчим часом, часу втрачати не можна, тому ми зараз виступили з ініціативами змін до закону України про довірчі послуги, які дозволять українським громадянам та бізнесу вже зараз використати інструменти довірчих послуг для розвитку свого бізнесу, надання публічних послуг і
Поки уряд прямує в сторону угоди про взаємне визнання, ми можемо піти трошки коротшим, більш амбітним політичним і реальним шляхом. Пані Любове, я дякую вам і центру за допомогу, за експертизу, за те, що ви, як кажуть наші європейські колеги, you keep us in the loop, не даєте нам розслаблятися. І сподіваюся, що запропоновані зміни і поправки будуть враховані. Ну, а повертаючись до питання самого цифрового комітету, прошу вашої допомоги в лобіюванні, долученні членів до нього, для того, щоб працювати нам було легше. І всі ці зміни, які ми перелічили, були можливими. Дуже вдячна вам за цю змогу виступити. Пані Марія, дякую вам за те, що підхопили нашу ініціативу. Ми повністю згідні з вами про те, що треба ще залучитися підтримкою і цифрового комітету, і Міністерства цифрової трансформації. Я думаю, що це окрема розмова, окрема дискусія. І принагідно хочу звернути увагу Фонду відродження на те, що ми просто аналізували зміни по довірчим послугам в рамках законопроекту 6173. І в нас давно була ідея про те, що завжди дорога до внутрішнього ринку в будь-якому секторі, якщо пов'язано з Європейським Союзом, це довго. І ще раніше в нас були ідеї скоротити цей шлях, а зараз війна створила такі умови, що в нас просто виходу немає, в нас немає часу це все чекати, і я вдячна Марії, що вона це розуміє. Так що правки народилися, як там додатковий ефект від того, що експерти аналізували. Тепер я б хотіла запросити до слова Андрія Милащенка, який керував групою експертів, які аналізували зміни по довірчим послугам, а також зміни в європейському законодавстві, які стосуються електронної комерції в частині цифрових платформ та цифрових сервісів. Дякую, Андрію, вам слово. Да, дуже дякую, Любов, дуже дякую, Оля, Марія. І я хочу теж, якби, може, озвучити проблему наразі з Міністерством цифрової трансформації. На жаль, відповідальний за довірчі послуги за міністерка була, ну, звільнилася під час війни, тобто Рябчинська, і зараз ми теж відчуваємо певний вакуум в цьому питанні. І ми дуже сподіваємося, що якраз парламент, Марія, і ви, і ваші колеги можуть взяти, ну, заповнити цей вакуум і допомогти якраз з імплементацією цих норм. Тому що ці норми не потребують якоїсь величезної кількості моніторингу або зусиль зі сторони Міністерства цифрової трансформації, так? Тобто нам треба політична воля прийняти ваші зміни до закону про довірчі послуги. І далі вже бізнес, я сподіваюся, сьогодні він якраз навіть не просто бізнес, а консультанти з Deloitte, вони прокоментують і офіси, вони зможуть вже цей інструмент розбудувати, імплементувати без залучення, ну, точніше, допомогти Міністерству цифрової трансформації розбудувати цей інструмент. Тому що ми розуміємо, що, можливо, зараз органи центральної влади мають обмежений ресурс, враховуючи війну і додаткові зобов'язання для того, щоб розбудовувати такі фундаментальні речі. Тому це дуже важливо, і я сподіваюся, так, Марія, що ми зможемо якраз головним цифровізатором країни провести таку зустріч, на якій узгодити, що всі сторони, в принципі, не проти, і ми просто починаємо працювати в цьому напрямку. Так, тому що тут, мені здається, є просто певна необхідність комунікації. І я повернуся до, да, презентації двох досліджень, про які сказала Люба. Тобто ми продовжили наш напрямок в рамках роботи, аналітичної роботи в рамках громадської організації Український центр європейської політики і розуміння, коли ми досягнемо цифровий безвіз. Тобто я хочу просто колегам повернутися в 2020 рік, коли ми якраз теж на спільному заході визначили, що додаток 17.3
який містить складові телекомунікаційного сектору, електронних довірчих та електронної комерції, з нашої точки зору, є цифровим безвізом. І важливість розуміння спільного, що ми називаємо безвізом, є важливим, тому що ми можемо сюди додавати будь-які інші сфери. Там наукові сфери, інтеграції в грантові програми ЄС, інтеграції в медичні програми, тому що цифровий ринок з точки зору інтерпретації Єврокомісії, він дуже великий, дуже об'ємний, але можливості України зараз обмежені через війну, тому ми маємо фокусуватися на конкретних успіхах в конкретних сферах, і причому ці сфери теж мають бути ідеально закріплені взаємними обов'язками між Україною та ЄС. Угода про асоціацію, додаток 17.3 дає такий базис, тому що і Єврокомісія, і Україна зобов'язані згідно угоди працювати в цих сферах. Інший приклад, що чому важливо презентації ці дослідження, що зараз європейці дуже зацікавлені в допомозі нам експертно і практично своїми можливостями, і український бізнес достатньо прогресивний, він готовий використати ці інструменти. І тому виступи на міжнародних площадках, от я був запрошений в червні цього року на польський форум по електронній цифровій економіці, він дуже необхідний, тому що європейці хочуть залучення їх до нашої електронної економіки і сприяти нашій інтеграції в їхню економіку. І з моєї точки зору, це дуже важливо, щоб ми мали спільну комунікаційну стратегію для європейців, що Україна рухається по цифровому безвізу, в нас є успіхи і в нас є такі плани, тому що я думаю, що не вистачає достатньо комунікації про наші цифрові амбіції як країни, члени Європейського Союзу, і я сподіваюся, що такі заходи, які влаштовуємо, яким на якому ми зараз присутні, якраз і дозволяють нам узгодити бачення, яке ми можемо далі комунікувати на європейських площадках. І повертаючись до досліджень, перше дослідження про два акти – це Digital Market Act і Digital Service Act. Це два величезні акти, які були прийняті лише в липні цього місяця і в липні цього року, вибачайте. І акти, як сказати, вони спрямовані на фактично захист споживачів європейських від великих платформ. Вони називають їх гейткіперами. Тобто гейткіпер – це платформа, яка не просто надає вам послуги з продажу вашого продукту. Ця платформа, вона надає вам послуги з білінгу, вона вам надає послуги з реклами. І таким чином, якщо ви не є членом цієї платформи, вам дуже складно продавати свої продукти і послуги в інтернеті в цілому. І ці платформи почали використовувати свої домінуючі становища для того, щоб теж продавати свої ж продукти краще. Оскільки ти платформа, на твоїй платформі є величезна кількість гравців, які продають продукцію, і ти володієш всіми цими даними, хто, скільки, де, що купує, ти можеш вже позиціонувати свої продукти краще в пошуку для того, щоб надавати своїм продуктам не ринкову перевагу. І Digital Market Act якраз і сфокусований на тому, щоб боротися з такими практиками і таким чином дати малому і середньому бізнесу більш конкурентне середовище для того, щоб знаходитись в ринковій площині. Зараз, згідно аналізу наших експертів, це Станько В'ячеслав і Друсяніков Андрій, Digital Market Act фактично вступить в дію тільки в 2024 році, і як от зазначила Марія, нам краще вже використовувати відшліфоване законодавство. І ми маємо зрозуміти, яким чином Євросоюз фактично зможе впливати на глобальні площадки, які знаходяться за рамками Європейського Союзу в інших країнах. І фактично ми тут, нам ми зацікавлені в тому, щоб доєднатися до цього акту вже як умовно країна-кандидат в
члени, оскільки боротьба з глобальними платформами є амбіційною задачею, яку досить складно одній країні вирішувати. І цю задачу вирішує Єврокомісія. Digital Service Act, він сфокусований на оновлення директиви про електронну комерцію. Вона є частиною нашого додатку 17.3, але знову-таки Digital Service Act був прийнятий тільки 3 місяці тому, і він ще теж не війшов повністю в силу. Задача Digital Service Act пов'язана більше з боротьбою з неправдивою інформацією, з фейками, з образами, тобто всі історії, які ми там мали з Трампом в соціальних мережах, з ковідом, з фейками, що там вживляють чіпи з вакцинами, які контролюють 5G, з іншими проблемами, зв'язаними з вже соціальними платформами, які забезпечують обмін інформацією. Digital Service Act якраз направлений в тому числі на те, щоб врегулювати це питання, яким чином боротися з неправдивою інформацією, з фейками. Тут йшли дебати, і дуже цікава буде імплементація цього акту на практиці в Європарламенті, оскільки деякі авторитарні країни в Євросоюзі навіть можуть використовувати Digital Service Act, який вимагає від площадки прибирати контент в своїх цілях. Тобто тут виникає це питання, яким чином скористаються регулятори в країнах цим інструментом, з однієї сторони. З іншої сторони, Digital Service Act теж вимагає від платформ давати можливість повністю контролювати свої дані малим і середнім підприємством. Тобто, якщо ти мале підприємство, ти завантажив свій каталог продукції, створив свій каталог продукції на одній площадці, зараз в тебе немає можливості його вивантажити в машиночитаному форматі, завантажити на іншу площадку. Таким чином, маючи один каталог, який ти можеш розповсюджувати по всім площадкам, в тому числі Digital Service Act намагається повернути контроль над даними назад підприємцям, і також захистити малий і середній бізнес і громадян від таргетованої персоніфікованої реклами, особливо яка ще використовують певні характеристики, як расу там або пол, і ще такі речі. Тобто задача достатньо амбіційна, і тут теж дуже цікаво, яким чином Єврокомісія вдасться досягти поставленої мети. Але знову для України з точки зору додатку 17.3 угоди про асоціацію ці вимоги ще не є частиною угоди, тобто формально ми їх не маємо виконувати. І згідно рекомендацій наших експертів, ми маємо дивитися на горизонт імплементації цих вимог в українське законодавство протягом 5-8 років. Але чому важливо розуміти ці вимоги тут і зараз? Тому що зараз ми спостерігаємо в бізнесі тенденцію продавати українські товари і послуги через глобальні площадки, які через DSA, DMA буде регулювати Європейський Союз. Тобто в нас складається ситуація, схожа на GDPR, загальне регулювання по захисту персональних даних Єврокомісії, яке ще не імплементовано в Україні, але будь-яка компанія, яка надає послуги громадянам Європейського Союзу, фактично має виконувати вимоги GDPR, навіть якщо ця країна не є член Євросоюзу. Аналогічно по DSA і DMA, українському бізнесу, який продає через глобальні площадки свої продукти і послуги, їм важливо знати їх права і обов'язки для того, щоб скористатися цією можливістю, цим захистом, для того, щоб бути більш конкурентним на європейському ринку. І також нам треба бути пильним, яким чином коректно імплементувати далі це законодавство в українське, але формально ми виконали вимоги наші по угоді про асоціацію, по додатку 17.3 в частині електронної комерції.
Це частина про комерцію і друга частина про довірчі послуги. Про довірчі послуги ситуація більш цікава, оскільки Європейський Союз не створює нове регулювання. І ще один коментар, який я забув додати по тренду, який відбувається взагалі в регулюванні цифрового ринку в Євросоюзі, це відхід від директив, коли кожна європейська країна імплементує норми директиви в своє законодавство, до регулювань, тобто актів, які діють на рівні всього Євросоюзу. Тобто в нас це відбулося в довірчих послугах від директиви 99-го року, перейшли до регулювання 2014 року, теж саме тут. Від директиви електронної комерції 2001 року перейшли до регулювань 2022 року, DSA і DMA. Тобто Єврокомісія робить це регулювання більш жорсткими і глобальними для Європейського Союзу. Ось. Повертаючись до довірчих послуг, Європейська комісія оновлює чинне законодавство регулювання 910 по довірчим послугам, яке в Україні імплементовано в відповідному законі України про електронні довірчі послуги. І величезною інновацією, на якою сфокусовано зараз весь інтерес європейської спільноти, є європейський гаманець, цифровий гаманець EU Digital Wallet, який, можна сказати, реалізований в Україні як наше державне застосування Дія, да, яка має певні документи і надає певні послуги. Ідея цифрового гаманця Європейського Союзу, яка вже є як проєкт законодавства, який вже має технічну еталонну модель і вже розробляються стандарти, полягає в тому, що ви зможете в своєму телефоні зберігати фактично будь-які документи в цифровому вигляді, тобто навіть посвідчення народного депутата зможе бути цифровим документом, і це реалізовано через провайдерів атрибутів. Ці провайдери атрибутів, Qualified Electronic Station of Attributes, і некваліфіковані провайдери атрибутів, це фактично Мін'юст, наприклад, який видає вам атрибут кваліфікований, що ви директор підприємства, і там секретаріат Верховної Ради. А не кваліфіковані провайдери, наприклад, Інститут кібернетики, який видає своєму співробітнику цифровий пропуск для допуску в інститут. І всі ці провайдери, вони відповідно врегульовані нормативно правовою базою. І цей гаманець, дуже важливо, має інтерфейс зовнішній для інтеграції з будь-якими зовнішніми системами, і користувач цього гаманця вже вирішує, якою інформацією з ким ділитися. Тобто гаманець за задумом законодавця має працювати в офлайн і в онлайн режимі і повністю давати контроль громадянину, надавати які документи кому. Тобто це такий певний революційний момент, і я дуже сподіваюся, що якраз наша Дія також буде відповідати вимогам юридичним і технологічним, які закладаються в другу версію EIDAS регулювання європейцями. Але окрім цієї послуги, є ще дуже цікава послуга, яку теж Дія імплементувала, це Дія підпис. Вона називається віддалений пристрій для створення кваліфікованого підпису, коли вам з собою нічого не треба носити, а за вас створюють підпис кваліфікований, там є теж певні технічні вимоги. Блокчейн, про який багато говорять, теж юридично унормований, він називається Electronic Ledger, який гарантує якраз цілісність даних і захист їх від підробки. І дуже важлива третя послуга – це електронний архів електронних документів, який теж з'являється як окрема послуга, яку зможуть надавати надавачі. І відповідно, з цих нововведень я трошки відволічуся на настанову угоди про взаємне визнання довірчих послуг, яку переклала також ГОУЦЕП в минулому році, для того, щоб розуміти, як ми можемо довірчі послуги визнати в Україні. І згідно цієї угоди про взаємне визнання,
У нас є 4 ключових компоненти. Це регуляторна компонента, це фактично стандартизація, це нагляд і аудит, і подання довіри, фактично це реєстр, це довірчий список надавачів довірчих послуг. І я тут візуально спробував продемонструвати, що з юридичною імплементацією наш закон 2017 року майже повністю відповідає чинному ЄДАС-регулюванню. З технічною реалізацією у нас теж добре все. Мінцифра провела успішні 2 технічних пілоти. І також довірчий список у нас повністю відповідає вимогам стандартів Єврокомісії. Єдине, що в них у нас 2 їх по європейським стандартам і українським стандартам. Мені складніше про те, що казала Марія, з оцінкою відповідності у нас немає жодного надавача або засобу, який відповідає, має сертифікат відповідності, який би визнавався в Євросоюзі. І, на жаль, у нас навіть немає органів з оцінки відповідності в Україні, які здатні надавати відповідні сертифікати. Тим не менше, Мінцифра і уряд робить величезну роботу для того, щоб рухатись максимально швидко в сторону міжнародної взаємного визнання довірчих послуг. Тобто, у 2019 році була подана заявка до Єврокомісії про взаємне визнання довірчих. У 2021 році була поданий закон 6173, який намагається якраз дотягнути першу складову юридичну до 100%. І куди Марія подала свої правки. І також була розроблена в 2021 році спільний робочий план між Україною та ЄС, метою якої є підготувати Україну до угоди про взаємне визнання. Також Нацбанк вже визнав електронні довірчі послуги, які надаються ЄС в банківській сфері, і це теж є фундаментом того, що пропозиція Марії Мєзінцевої про визнання довірчих послуг є хорошою ідеєю, якою вже скористався регулятор. Чому ще ідея Марії Мєзінцевої дуже хороша? Тому що згідно роботи комітетів при уряді, да, які напрацьовували ідеологію, що робити далі під час війни і після війни, уряд, на жаль, планує лише в 2025 році підписати угоду про взаємне визнання довірчих послуг, що ми не можемо при чекати, з моєї точки зору, ще 3 роки при обвалі економіки в 50% угоди про взаємне визнання, але об'єктивно, виходячи з процесів, які закладені в Євросоюз, нашу необхідність опрацювати частину по оцінці відповідності, це реальні сроки, ще і оптимістичні сроки підписання угоди про взаємне визнання. І тому в рамках дослідження, як зазначила Люба, ми побачили можливість того, що ми можемо не чекати у підписання угоди про взаємне визнання між Україною та Європейським Союзом, а ми можемо запропонувати визнати європейських надавачів їхніх послуг і засоби в Україні прирівняти їх до українських надавачів, кваліфікованих надавачів і українських кваліфікованих засобів до моменту, поки ми не підпишемо цю угоду з метою якраз стимулювання зовнішньої економічної діяльності і пришвидшення розбудови публічних послуг, оскільки Євросоюз вже розробив багато відкритого програмного забезпечення, практик і технік, і також, я як відзначив, багато європейських експертів готові на безкоштовній основі допомагати Україні якраз розбудовувати цю цифрову частину, але оскільки ми ще не можемо використовувати європейське програмне забезпечення з відкритим кодом, це значно ускладнює залучення цих експертів для розбудови українських і бізнес послуг і послуг для наших громадян. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Можливо, якісь питання, колеги. Я думаю, що ми надамо можливість запитань вже в кінці. Дякую за виступ. Ми запросили Лілію Мальон, яка є
членом Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку. Але через обстріли в тому районі, де мешкає Ліля в Києві, пані Ліля, в неї немає світла. Відповідно, через ці всі події вона не змогла до нас приєднатися. Пані Лілю ми запрошували, тому що з однієї сторони вона якраз представляє той сектор, в якому Україна здійснила найбільше перемог. Але якщо окремо пані Ліля казала, що зараз цей сектор найбільше і страждає під час війни, я якраз дуже хотіла, щоб вона розказала той секрет, як їй вдавалося долати всі ті проблеми. І пані Марія згадала, що коли приймалися там закони про телеком, був сильний опір. І я пам'ятаю історію, як хотіли їхню інституцію закрити. Тобто було дуже багато питань, і я хотіла, щоб вона поділилася з нами. Мені подобається її думка про те, що сектор телекому зараз демонструє неймовірну стійкість. І я їй вдячна за те, що вона мені пару місяців тому сказала, що під час війни дуже важливо, щоб був зв'язок. І ми ніколи, якось я ніколи на це уваги не звертала, що у нас усіх працювали мобільні і працюють зараз мобільні. І це заслуга нашого регулятора, того, що за це я дуже вдячна Лілії, всій команді, яка рухає сферу телекому до європейської інтеграції. Її немає, на жаль, хоча вона дуже хотіла приєднатися. Пан Олександр Грубіян теж не зміг приєднатися, бо в нього виникла термінова нарада, але його колеги аналізують якраз ті правки, які ми подали. Відповідно, я хочу запросити пана Сергія Майданевича, який представляє Міністерство економіки, і він є проектним менеджером за напрямом IT групи підтримки реформ. Пане Сергію, хотіла вас запитатися, чи ви вважаєте, яка ваша думка, що ці так звані інструменти, такі як європідписи, будуть корисні для бізнесу? Яка ваша думка як представника Міністерства економіки? Дякую. Так, ну я більше представляю саме позицію Офісу реформ, так як ми є неурядовою організацією, ми команда експертів, які за донорської підтримки EBRD, мультинаціонального фонду, займаються консультуванням і сприянням реформ. В частності, я працюю в офісі, який забезпечує таку діяльність при Мінекономіки. Такі ж подібні офіси є при інших міністерствах, а також є при офіс реформ при прем'єр-міністрі РДО. Ну, відповідаючи на ваше питання, я хочу відзначити, що питання цифрової ідентифікації, довірчих послуг, воно дуже нагальне, і тут треба відзначити, що воно було включено, ці питання були включені в рамку плану відновлення, як ви знаєте, ну, такий був досить тривалий інтенсивний процес перед презентацією, який робив уряд в Лугано, і прем'єр-міністр презентував цей план нашим європейським міжнародним проектам, і там наша команда офісу активно долучалася до цих процесів. Наразі ця діяльність продовжується, тобто робота по розгортанню і доопрацюванню пропозицій, планів, що були закладені на етапі розроблення плану відновлення, вона триває зараз, там тривають обговорення і реалізація прописання конкретних заходів з результатами, дедлайнами, показниками виконання, відповідальними, ну, тобто такий процес по смарту пішов, є відповідне доручення прем'єр-міністра, яким виконується і має виконуватися. Тобто слід сказати, що в цьому плані відновлення якраз по питаннях, що сьогодні озвучилося і піднімали, вони включені, в тому числі я і від нашого офісу, від міністерства ініціював питання якраз щодо взаємного визнання довірчих послуг, і те, що казав і Андрій, і пані Марія, у нас була пропозиція така
щоб, ну, скажімо, амбіційно пришвидшити, розуміючи, що питання саме взаємного визнання, воно є досить довготривалим, потребує відповідної процедури, да, то враховуючи ту ситуацію, військову агресію, війну і падіння економіки, да, на сьогоднішній день у нас по кінцю року ми прогнозуємо 35% падіння ВВП, от, то ми якраз ставили амбіційну ціль, що можливо в односторонньому порядку визнавати там підписи надані кваліфікованими органами Європейського Союзу. Ну, на жаль, ця пропозиція вона не була підтримана. Тим не менше, треба відзначити, що у плані відновлення є заходи, прописані заходи щодо і спрощення використання електронних підписів і наближення національного законодавства до європейських вимог, запровадження можливості перевіряти в Україні кваліфікованих надавачів електронних довірчих послуг. Є моменти по забезпеченню, заходи по забезпеченню взаємного визнання, але знов таки там з такого трошки негативного є те, що ці плани, на жаль, не дуже амбіційні, як на мій погляд. Да? Тобто ця вся робота, вона запланована на період 2023-2025 рік, а, скажімо, ну, виходячи знов таки з тієї економічної ситуації і тих складностей, з якими ми стикаємося в економіці, наразі потрібні швидкі дії і, скажімо, швидка реакція всіх зацікавлених сторін і всіх органів, які можуть цьому сприяти. Ну, тут знов таки, як говорили колеги, да, лідерство є все-таки у Міністерства цифрової трансформації, тому що вони відповідають за цей процес. І також я хочу відзначити, що, ну, от чого, наприклад, там мені особисто не вистачало, це там активної позиції бізнесу з цього питання, в плані того, що, ну, скажімо так, треба розуміти, що державні органи, державні інституції, вони перш за все зараз орієнтовані в багато в чому на збереженні сталості функціонування системи. Да? Тобто у нас є війна і, скажімо, ну, ключова задача, да, і те, що у державної машини добре вийшло, це зберегти керованість і управляємість, да, тому якісь амбіційні задачі і такі амбіційні речі можуть ставитися на другий план. І тут якраз от треба активну позицію бізнесу, да, який має казати і просити робити певні речі, зокрема щодо довірчих послуг, тому що, ну, дивіться, наприклад, там консультації експертів, там консультації офісів реформ, вони не так активно сприймаються і до них дослухаються чиновники, як до реального сектору економіки. Тобто, коли бізнес, там конкретні бізнес-асоціації, ну, скажімо, більш активно настоюють на певних речах, там пишуть звернення, готують якісь листи і тому подібне, це дуже допомагає, да, це активно підсвічує проблематику. Під час процесу підготовки плану відновлення, тобто, ну, скажімо, бізнес ескалював питання, пов'язані з довірчими послугами, але, ну, досить швидко погодився на пропозицію Мінцифри, на їх план, що це там буде тривати там з 23 по 25 рік. Ну, скажімо, що для мене є трошки неамбіційно. Також я хочу сказати, що, ну, не тільки довірчі послуги, вони там, скажімо, не тільки виникають в бізнес-середовищі, окрім роботи в
Офісі реформ при Мінекономіки. Я ще являюсь наразі співзасновником благодійного фонду ГЕРЦ, і ми от уже кілька разів стикнулися в рамках процедур закупівлі, да, тобто ми там намагаємося забезпечувати наших хлопців різною технікою, в тому числі там дронами, засобами зв'язку. І от там буквально останній кейс, ми замовляли дрони через наших європейських партнерів, і поки ми виконали всі вимоги бюрократичні по документам, да, тобто ці там різні документи ми засилали, пересилали протягом 2 тижнів. Да, за цей час, ну, в принципі, якщо б у нас, ну, я так розумію і бачу, що якщо б ми мали можливість робити це через електронний підпис, да, то ми зекономили б ці 2 тижні, і ця техніка могла б уже приїхати і працювати на нашу перемогу. От, тому питання є дуже важливим, актуальним, і я думаю, що якраз робота в цьому напрямку є дуже перспективною з огляду саме на економічні результати країни. І дуже вам дякую колегам за те, що піднімаєте ці питання, працюєте над цією тематикою і активно долучаєте різних стейкхолдерів до роботи по темі. Дякую. Сергій, я вам дякую і розумію, що, в принципі, ми звикли до того, що коли в будь-якому секторі має бути бізнес, має бути ще одна сторона, яка рухає якусь сферу, якісь ідеї. Але спостерігаючи за тим, як ми виконуємо угоду про асоціацію вже з 2014 року, я помітила таку тенденцію, що дуже часто бувають напрямки, де бізнес не бачить швидкої вигоди і зараз. Мені здається, що наш бізнес, він живе в інших умовах, якщо їх порівняти з іншими країнами, і вони живуть вигодою, яка є тепер і зараз, бо вони не знають, що буде завтра. І думати стратегічно, мені здається, не завжди в них виходить. Але завжди країна виграє, коли вміє стратегічно думати хтось на стороні уряду чи на стороні парламенту. Я думаю, що нам треба, у нас зараз якраз така ситуація, що нам треба подумати за бізнес. Можливо, я помиляюся, можливо, мої слова неправильні. І Роман Макарчук, який, я думаю, більше працює з бізнесом, більше знає їхні проблеми, зможе озвучити якусь протилежну ідею. Пане Романе, я буду вам вдячна за ваш виступ і за вашу думку взагалі, яка позиція бізнесу, чи вони, бо пан Сергій каже, що вони не дуже активні в просуванні цієї ідеї. Сергій, я вам дякую за те, що ви навели такий дуже практичний приклад, який демонструє, як довго ми навіть ті засоби, які потрібні нашій армії, доставляємо на передову, незважаючи на те, що є доступ, бо не до всього є доступ. Наскільки цифрові технології зможуть це пришвидшити? Ви хочете щось відкоментувати, Сергій? Да, я ще буквально хвилиночку такий коментар, що ми якраз зараз спільно з Мінекономіки і Офісом реформ ми ініціюємо запуск програми «Експорт Бустер». Це якраз програма, яка спрямована на підтримку експортної діяльності українських виробників. І в тому числі у нас там є компонент, який ми розглядаємо, це робота з електронними платформами торгівельними, в тому числі там capacity building для наших виробників. І от якраз в цьому ж світлі, знов-таки, я дуже вбачаю ефективний момент, якщо в нас буде можливість все-таки перевести от цю бюрократичний компонент з підписанням документів, там, контрактів і тому подібне, якраз в цифрову площину, тому що це, знов-таки, буде таким серйозним бустом для ефективної, швидкої експортної активності. А зараз саме експорт для українських виробників є питанням, ну, виживання, тому що внутрішній ринок у нас впав, багато виробників, які експортували в Росію, Білорусію, втратили цей ринок, зрозуміло, а це по минулому року,
4,5, навіть трошки більше мільярдів доларів. Тобто, відповідно, треба переорієнтовувати ці ресурси там. Ну і в першу чергу тут європейський ринок для нас пріоритетний через і географію, і те, що є активне сприяння європейців. Да, тобто вони там зараз знімають ці торгівельні бар'єри, квоти. Ну, сподіваюся, те, що знов таки пані Марія казала, це буде продовжено. Да, вони зараз активно працюють і в уряді, і в парламенті. Тобто. Ну, ми будемо намагатися показувати цю перспективу бізнесу, але ну треба да їх теж включати, тому що ну, якщо немає запиту від реального сектору, я повторюся, то зрозуміло, що ніхто нічого якби робити особливо не буде. Да, тобто це така нормальна практика чиновницька. Да. Дякую. Вибачте, що зайняв багато часу. Я зрозуміла. Ми зі своєї сторони не просто так записуємо захід, оскільки ми ще хочемо підготувати матеріал для медіа. Я думаю, що ваші приклади якраз нам дуже в цьому допоможуть, оскільки вони досить прості. Добре, тоді надаю слово нарешті пану Роману. Пане Романе, скажіть, будь ласка, які ваші спостереження за бізнесом? Чому він такий неактивний? Можливо, зараз їм не до цього, вони не усвідомлюють, наскільки цифра може їм допомогти. Буду вдячна за вашу позицію. Дякую. Вітаю, колеги. Дякую за запрошення на цей захід. Радий взяти участь в такій дискусії і бути присутнім у такій команді ентузіастів. Я менеджер податково-юридичного відділу Deloitte в Україні, адвокат. І у нас в Deloitte є спеціальна команда, яку ми створили декілька років тому, яка займається якраз таки питаннями переходу на електронний документообіг. За цей час ми допомагали багатьом бізнесам, спілкувалися з різноманітними компаніями, комусь більш повноцінні такі пакети пропонували і переходили разом з бізнесами, відповідно, як за ручку на електронний документообіг, комусь в частині. І якраз в контексті того питання, яке ми зараз піднімаємо, ну, принаймні в спілкуванні з консультантами бізнес його піднімає. Тому що як взагалі відбувається перехід на електронний документообіг, як виглядає цей проєкт. Ми дивимось на документацію компанії, яка взагалі в неї є, дивимось на види документів, які є, і там, безумовно, у багатьох, особливо у багатьох транснаціональних компаній, міжнародних компаній, є обов'язково зовнішньоекономічні договори, як мінімум це зовнішньоекономічні договори з своїми материнськими компаніями, сестринськими компаніями тощо. Ну і такі договори, як правило, у них укладаються письмово, але так чи інакше, коли ми говоримо про перехід на електронні документи, то у клієнтів завжди виникає запитання, а що нам робити з цим міжнародним договором, як його перевести, яким чином його підписати, щоб він запрацював у нових умовах. І тут, коли ми пояснюємо різницю між розумінням нашого кваліфікованого електронного підпису і європейського кваліфікованого електронного підпису, ну, відповідно, ну, виникають певні непорозуміння, клієнти шукають варіанти, як підписати такий договір, але зачасту вони залишають його в письмовому форматі, можливо, у співвідношенні там, до кількості тих документів, які вони переводять на електронний формат. Вони вважають це вже певним таким проміжним успіхом. Можливо, навіть, ну, власне, відповідаючи на питання Сергія, чому немає такого, мабуть, суттєвого тиску, можливо, дійсно, в фокусі якісь інші питання. Зараз спостерігається, якщо говорити про електронні документи, то фокус на збереження документів як таких, так, власне, від прильотів ворожих снарядів, так як взагалі зберігати ці документи, і це в першу чергу як перевести старі документи, які раніше були укладені в паперовому вигляді. Ну, також власне фокус на те, щоб перевести внутрішньоукраїнський документообіг в електронний формат, це теж ну, великі обсяги робіт. І окремим напрямком є боротьба з переводом в електронний формат кадрових документів, і, можливо, з точки зору там питомої ваги для бізнесу, яку вони створюють, це відповідно формує певні пріоритети. Але запит на переведення зовнішньоекономічних контрактів він існує. Ну і тут ми розуміємо, що з юридичної точки зору наша відома стаття 38 закону України про довірчі послуги, вона дуже сильно ускладнює процес, вона виписана доволі категорично про взаємне визнання, як це має взагалі відбутися.
І ми розуміємо, звичайно, що таке визнання найближчим часом не відбудеться, і якщо ми налаштовані все ж таки досягти певної цілі, досягти певної мети, ми повинні шукати варіанти для того, щоб, реалізувати на практиці цей момент переходу, а не відкладати його у часі. І, як Андрій вже згадав правильно, дійсно Національний банк України зробив один із перших таких кроків, цікавих, амбітних кроків, коли прийняв свою постанову у липні, постанову правління про визнання європейських підписів. І подібний механізм виглядає цікаво. Ну, він принаймні виглядає цікаво, якщо він буде врегульований на рівні 38 статті закону України. Потрібно зрозуміти, що це повинно працювати не тільки в контексті зовнішньоекономічних договорів, а визнання підписів як таких, тому що у нас в Україні було запущено багато процесів. Одні з найцікавіших це якраз таки в податковій сфері, коли останній рік масово реєструвались нерезиденти платниками податку на прибуток. Багато представників цих нерезидентів або голів представництв цих нерезидентів це є громадяни інших країн. Вони у зв'язку з війною дехто повиїжджав, не змогли зробити свої навіть українські підписи. І зараз фактично їхня діяльність частково заморожена. У них виникають проблеми з поданням звітності, яку податкова часто хоче бачити якраз таки в електронному вигляді. А відповідно, уповноважена особа без українського підпису не може це зробити. І щоб їй зробити цей український підпис, потрібно теж поїхати сюди. А це доволі небезпечно, особливо це сприймається так іноземними громадянами. Ще додатково такий у них є внутрішнє таке наратив, я не знаю, як це можна сказати. Ось тому, якщо ми хочемо спробувати піти по шляху НБУ, але більш глобально, то в принципі, на нашу думку, це виглядає цікаво. Це потрібно пробувати, тому що якщо ми націлені на результат, то відповідно ми повинні бути і націлені на пошук відповідних механізмів. Що це дасть найближчим часом? Я думаю, що це може дати певний бустер якраз таки для таких ситуацій з поданням звітності уповноваженими особами, щоб вони показували, закривали свій податковий обов'язок. Це може дати бустер по підписанню зовнішньоекономічних договорів, де обидві сторони зможуть накласти європейський цифровий підпис, і відповідно ці договори і первинні документи потім під цей договір будуть визнаватися нашими органами, в першу чергу податковими органами. Це важливо, тому що там якраз таки у нас в податковій площині дуже гостро стоїть питання використання саме кваліфікованого електронного підпису, бо закон про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні пише, що це обов'язковий реквізит первинного документа, і податкова доволі консервативно читає цю норму, тому це буде важливо не тільки з точки зору укладення договорів, але й їх виконання. Але нам потрібно розуміти, що дійсно з юридичної точки зору, ось ми змінюємо 38 статтю, ми вносимо якісь, можливо, додаткові ще елементи узгодження там в податковий кодекс, наприклад, там за необхідності, так? Але ми маємо розуміти, що тут також є певний момент з точки зору фактичної реалізації, так? Це, можливо, питання на майбутнє, як це буде взагалі організований процес отримання європідписів і, зокрема, отримання європідписів для українців, тому що багато все ж таки уповноважених осіб, представників компанії, це все-таки є громадяни України. І це могло би бути для них цікаво, тому що нам потрібно забезпечити таку можливість отримання українцями цих електронних підписів для того, щоб європейські органи відповідно спокійно сприймали ці документи і спокійно з ними працювали, поки вони не розуміють, що ж таке український КЕП. Ну, це, власне, такі думки з цього приводу. Дякую. Романе, дякую вам, дякую всім. Я взагалі дуже радію з того, що нам вдалося з точки зору там безпеки, світла, хоча б дати змогу всім спікерам, майже всім спікерам, крім пані Лілії, виступити.
Щоб завершити наш, я бачу, що в Андрія є коментар, щоб завершити вже те, що сказав Роман, якщо я правильно зрозуміла, то отримання європейських підписів – це як двосторонній процес. Це не тільки цікаво для українського бізнесу, який поки що мовчить, а це так само цікаво для європейського бізнесу. Я так розумію, що європейський бізнес точно нічого робити не буде. Вони такі люди, що якщо тут немає цієї змоги, значить ми йдемо шукати інше, в інших країнах. Я не знаю, можливо, я помиляюся. Тому, виходить, ми завжди опиняємося в тій ситуації, що прогресивні ідеї потрібні тільки тим 25% суспільства, які розуміють їхню прогресивність. Тому я думаю, що нам всім доведеться просто ті, хто це розуміють, просто рухати і все, і бути активними і агресивними. Це моя думка. Так, Андрій, будь ласка. Так, да, я хотів якраз дуже вдячний Сергію, Роману за коментарі, так прокоментувати, і що навіть питання перевірки, да, тобто роботи з європейськими підписами, вони з моєї точки зору вже навіть технічно опрацьовані Мінцифрою в рамках двох пілотів, які проведені з європейською стороною, і теж в рамках моєї, скажімо так, діяльності, яку я намагаюся проводити в експертному середовищі європейському по довірчим послугам, є якраз готовність європейських надавачів довірчих послуг сприяти видачі цих підписів. Тобто є різні механізми ідеї, яким чином це забезпечити, але правильно, як і Роман і Сергій проговорили, що нам треба мати робочу схему, і дуже я радію, що в нас є розуміння, і також Міністерство фінансів, яке в особі CDTO Грубіяна Олександра, який сьогодні не виступав, вони готові були сьогодні виступити і запевняли, що вони за підтримку цифровізації первинних документів і підходи і використання європейських стандартів як основи електронного документообігу. Тобто на сьогодні бачення моє полягає в тому, що Мінцифра через свої заходи, парламент, країна наша, в цілому ми задали вектор євроінтеграції. Тобто не є питання, чи ми хочемо бути в Європейському Союзі, чи ми хочемо імплементувати їх норми. Тобто це питання принципово вирішено. І на сьогоднішній день, ми якщо ми маємо принципову згоду всіх сторін, тобто виконавчої, законодавчої влади, бізнесу і консультантів, що користь від цього процесу вона буде відчутна відразу, то на сьогоднішній момент виходить, що нам не вистачає юридичної складової для того, щоб цей процес почав працювати. Тобто в нас є вже відпрацьовані технологічні і організаційні питання. Навіть я маю на увазі, що в рамках пілотів Мінцифри технологічні, організаційні в рамках існуючих практик Євросоюзу по укладенню всередині Євросоюзу електронних договорів між контрагентами. На залишається юридичне питання. І сьогодні я вдячний Любі і Марії Мезінцевій, що в нас теоретично є підтримка і парламенту, людей, які готові якраз просувати цю останню компоненту, яку нам треба вирішити юридично для того, щоб цей механізм запрацював і дав якраз реально практичні результати нашим громадянам. Так. Дякую, Андрію. Якщо у учасників є запитання до спікерів, будь ласка, піднімайте руку і задавайте. Ну, Люба, я бачу, да, що Іван Кульчицький, да, питає про реалізацію дорожньої карти інтеграції в єдиний цифровий ринок ЄС. Пане Іван, я так розумію, що це питання більше до віце-прем'єрки з євроінтеграції, яка курує цю дорожню карту. На жаль, ми не відстежували, ми фокусувалися на угоді про асоціацію додатку 17.3. Дорожня карта є більш амбіційним проєктом Кабінету міністрів, який якраз покриває акти по цифровому ринку у більшості сфер Євросоюзу, і тому я, на жаль, чи правильно я розумію, це в мене проблеми, чи це в Андрія проблеми з інтернетом?
Схоже, що в Андрія Любава. Мабуть, в Андрія. Ми під обстрілами, і в нас з інтернетом все нормально, а Андрій за кордоном, і в нього з інтернетом є проблеми. Парадокси. Так, пане Іване, я тоді бачу, що навіть Андрій випав взагалі. Видно, в нього сталося щось з інтернетом. Якщо я правильно зрозуміла з того, що має на увазі Андрій, то ми цю частину не аналізували. Це ми аналізували виключно зміни по довірчим в частині DigiWallet і наскільки 6173 відповідає європейським вимогам, і аналізували акти DSA і DMA. Картою ми не займалися. Я не знаю, наскільки це вас задовільнить, це відповідь не задовільнить. Так, UFO Digital. Ну окей, значить будуть розробляти нові законопроекти. Ну дай Бог, щоб вони розробляли в сторону євроінтеграції. Якщо я правильно розумію, то учасників, ну ніхто з учасників так особливо, крім Івана, не задає запитання. Андрій, о, супер. Я якраз кажу, що як же ж таке може бути, що у нас така складна ситуація. Це те, що казала Ліля Мальон, що нам треба дякувати за наших інтернет-провайдерів і за те, що вони нам дають і інтернет, і зв'язок, незважаючи на війну. Ну, це дійсно чудо. А ви, перебуваючи за кордоном, у вас перебої, при тому, що у вас нема війни. Іван якраз питається, каже, що цим займається Мінцифра, ну і що вони дивляться на це в комплексі. Ну, окей. Про цю карту. Можливо, ви ще щось прокоментуєте? Що не урядовий офіс, а Мінцифра, Андрій? Ну, питання, я ж кажу, що на сьогодні, ну, моє це персональне враження, що Мінцифра, можливо, в них не вистачає рук для того, щоб займатися всіми напрямками, які є, і тому такі заходи, як ми сьогодні проводимо, якраз і, я думаю, показують можливість сфокусуватися і допомогти Мінцифрі на конкретних кроках, які мають мультиплікативний ефект і для нашої євроінтеграції, і для промовції України на міжнародному полі, і для допомоги бізнесу, і для розбудови послуг. Тобто ідея полягає в тому, що, на жаль, якби ми бачимо, я думаю, всі комунікацію через Facebook, і сказати, що таких публічних подій, де обговорюються бачення, якісь речі, поки не вистачає. Да? Тому ми намагаємося вже активно виступати з громадянського суспільства для того, щоб піднімати питання, на яких варто, я думаю, сфокусуватися. А стосовно UFO Digital, чи немає у вас? Ну, UFO Digital знову таки в рамках довірчих послуг, в них є окремий трек по допомозі, по імплементації спільного плану по довірчим. Ну, знову я ж кажу, що мій фокус заточений на довірчі послуги. Угу. Так, дякую, пане Іване. Ми, Іване, вибрали, в принципі, це підхід нашого центру, це мій персональний підхід, що ми ніколи не покриваємо все. Ми вибираємо конкретні цілі, і ми в них стріляємо. Якщо ми можемо йти глибше, йдемо максимально глибше, щоб не говорити якимись загальними фразами, як це дуже часто буває там в різних обговореннях. В принципі, я не бачу більше питань. Мене, чесно кажучи, було важко сьогодні говорити, оскільки постійно там колеги в чаті пишуть, що там щось вибухнуло, у нас світла немає, там світла немає. І я, чесно кажучи, переживала, чи ви взагалі зможете, чи вас буде всіх світло, оскільки я так розумію, що більшість зі спікерів з України. Тому я хочу вам побажати одного, щоб ви берегли себе. Робота і ці обговорення просто дають можливість нам відволікатися від війни, і все-таки кожен з нас робить все, що може для того, щоб ця війна була подолана. Дякую за те, що знайшли час до нас під'єднатися. Я дякую своєму колезі Назару, який забезпечував там
технічно сьогодні наш захід, і бажаю всім гарного дня. За результатами заходу ми ще підготуємо публікацію. Тобто, з нашої сторони, ми будемо робити максимально все, щоб ці правки, які були розроблені командою експертів, були втілені в життя. Якщо там бізнес не розуміє, не всі з урядової сторони розуміють, наскільки це зараз потрібно під час війни, то принаймні ми це розуміємо і зробимо все, що від нас залежить. Дякую всім, гарного дня. Дякую, колеги. Дякую, да, до побачення. І безпечного перебування. Так. Бережіть себе. Ви теж. Тримайтесь.